Всім привіт! Привіт! Привіт, кітики! У нас не запланована вийшла поїздка, їдемо в Карлові Вари. Другий раз ми вже будемо там. Саша поп'є водички. Поп'є водички, взяли там пісюльку, потім покажемо. Можливо, що заїдемо в Мар'янські лазні, там добріша водичка. Там, може, і я поп'ю. Да, там набагато смачніше. Ну, про це ми ще вам все розкажемо. Ну, покажемо. Поїхали. Ну все, ми приїхали, годину 50 їхали. Весь цей маршрут у нас зайняв стільки часу, бо багато ремонтів. Так би, мабуть, швидше трошки приїхали. Місце паркування лишимо в описі, тому що другий раз і другий раз паркуємось в одному і тому самому місці. Ну і одразу біля парковки знаходиться музей Бехеровки. Якщо хочете туди сходити, можете сходити. Це не наш заклад, тому ми туди не ходимо. От, і ну і зразу центральна вулиця, по якій можете прогулятися. Тут вже багато людей сидять, чилять, відпочивають. Признатися чесно, вперше побувавши тут, місто нічим не здивувало. Вдруге, це вже інше. Можливо, кількість людей менша, і саме цим місто тримає якусь гармонію, та більш виразно проглядається його красота. Колись давно, за часів нашої першої подорожі, я почав оцінювати місто за двома критеріями. Перший – прикольне місто, поїхали далі. Другий – я б тут жив. І за наші скромні 10 країн та трохи більше міст, не так багато траплялось, де я міг сказати це. Це місто не таке, але воно гарне і точно одне з міст Чехії, які б я радив подивитись. А ще одну таку штуку помітили, що як тільки дістали камеру, вже почали люди так дивитися. Зразу такі погляди, як наче ми приїхали якийсь фільм знімати, і в нас камера така здоровезна, як я. От, мабуть, ніколи не бачили камери. Взагалі це місто, де тут багато росіян ведуть свій бізнес. Того тут багато вивісок російською. Взагалі, завлікух всякої російської мови. Та й тут і розмовляють часто. Ну, ми йшли на зустріч дні російськомовні. Карлові Вари відомі завдяки джерелам мінеральної води та завдяки відомому напою Бехеровка. Джерела з водою знаходяться в 5 колонадах, де її зручно куштувати. Температура води різна – від 30 до 70 градусів Цельсія. Рахується, що карловарські джерела добре впливають на здоров'я. Зокрема, вони надають лікувальні властивості на органи шлунково-кишкового тракту, печінку та жовчні шляхи, а також на захворювання, пов'язані з обміном речовин. Мінеральні джерела Карлових Вар застосовують як у лікувальних, так і у профілактичних цілях. Знайшли, хотів сказати, єдиний заклад, але це не єдиний заклад, який відчинений, але багато закладів зараз зачинено. І один з тих, який нам приглянувся пообідати. І замовив поки попити чай, і чай коштує 90 крон, а пиво коштує 65 крон за пів-літра. Отак, вигідніше пити пиво, ніж чай. Ну як тобі чай за 90 крон? Ось тут заклад знаходиться, якщо ти трошки повернеш назву, називається ресторан Те Капрі, от, то чай 90 крон, ну хоч з медом попив чай. Ну чай непоганий, листовий хоча б, знаєте. Не з пакетика. Не з пакетика, бо деякі заклади продають по 60 крон і ще з пакетика чай. От, піца була класна взагалі, прикольна, здорова, класна піца, тому якщо зголоднієте, приходьте сюди. Чеські лікарі рекомендують приймати по 20 мл бехеровки щоденно за 10-15 хвилин до сніданку чи обіду. В її склад входять лікарські трави, які стимулюють вироблення шлункового соку, пришвидшують обмін речовин в організмі та заспокоюють слизисту оболочку кишечника і прямої кишки. Також в Чехії популярна настоянка слівовиця. Якось мені чех сказав, коли болить горло, я можу випити 50 грам за 2 години до роботи, щоб прогріти горло. А хотів сказати, то батарейка розряджається, але ні. Ні. А тут є маленька ничка і ланова драга, фунікулярчик піднімає нагору. Там прикольний вид такий лісок на Карлові Вари, трошки, по-моєму, захоче. Да, нормально там захоче Карлові Вар. З іншої сторони ще видно якийсь комплекс, резорт. Для того, щоб відпочити, оздоровитися. Ну, і вам рекомендуємо, але самі підніматися не будемо, ми вже там були. Хотів сказати, що це ж взяли машину, знову Шкоду Фабію, так як ми і говорили в одному з попередніх відео. Шкоду Фабію автомат взяли. Нам дали Шкоду Фабію комбі. Ось так, тому бачите. Лайфхак працює.
штука покажуть. А це спеціальні штучки продаються тут. І тут через цю пімку пить, сюди водичку набирати. Сюди набираєте і потім так п'єте. Да, тут на кожному вуглу їх продають. Маленька, 90 кр. Але дорогі зараз, не знаю. Якого. Ми минулого разу купили, бо не зрозуміло, як же ж пити. Ти ж не будеш в руки набирати і пити, бо 61 градус – це серйозна температура. Напомив. Солена? Ну нічого. Така гаряча і солена. Така забава залишилася. Ну, до речі, да, треба було попити. Що кажеш? Температура води 49 градусів. Добре. Ну так, просто гаряча і трохи солена. А ця вода 61 градус. Ого, як чай. Ну, в плані по теплоті, як чай. Тоже солонкувато, мінерально. Вода. І вже третя година дня, і людей тут набагато більше стало. Чи то прокинулись, чи то приїхали, чи то перший, другий. Розвідаємо одне місто, називається Хеп, біля кордону з Німеччиною, геть-геть на кордоні. Там наче площа має бути вже, знаєте, як по мотивчиках. Німеччина, боже, я спала, слова повилітав. Да. Коротше, ще один край Чехії. Пусто. Людей нема взагалі. Площа центральна пуста. Таке можливо? Да, мабуть, ідеальне місце для проживання, якщо ти не любиш натовпи людей. Ну, на Німеччину не схоже, але симпатично. Таке наче чеське собі містечко, але по відчуттях щось тут не то. Чого? От якось воно типу як і Чехія, а типу і ні. Ну, не знаю. Якісь такі трошки і чеські, і не чеські будиночки. Вони якісь і маленькі, і якісь інші. Я не знаю, як пояснити. Це просто відчуття таке. Шосте відчуття. Заїхали ще в одне містечко, називається Мар'янські Лазні. Це такий самий оздоровчий курорт, як Карлові Вари, тільки Карлові Вари розкручений, а цей, як на мою думку, менш розкручений. Типу для місцевих більше, мабуть? Можливо. Містечко теж гарне, і вода тут, на мій смак, набагато смачніша. Ну, на мій погляд. Тому що ми пробували в Карлових Варах всю ту водичку, яка там тече з краників, вона і гаряча, і такий смак у неї специфічний. А от тут з краника тече от саме та вода. Як мінеральна. Да, так, саме мінеральна вода, як продається в магазині, дуже смачна. Тому ми взяли з собою бутилочку. Ми також тут другий раз. Один раз теж набрали з собою. Ми, по-моєму, дві бутилки з собою тоді набрали. Ти бігала. А в цей раз ми взяли... А? Не пам'ятаю. А в цей раз взяли одну бутилочку. Зараз нап'ємося, покажемо вам. Але вся ця водичка дуже мочегонна. Да, все? Угу. Мінеральна? Угу. Ну, десь на заправці стане. Як були ми тут перший раз, вон там є готельчик, і нас застанув дощ в той час, і ми не знали, куди сховатися, ми сховались туди. Там працював маленький такий ресторанчик, ми замовили чай і чизкейк. Ну, і після того ми подивилися на ціни,
І коли в Празі в Старбаксі чизкейк коштував 100, так і коштував 110-120 крон, а тут чизкейк коштував 40 крон. Ну і смачний був. Ну наче по закону тут не можна сам в центр заїжджати, там де ми знаходимося. Потрібно мати якусь карточку місцевого або заплатити скількись там. Раніше було 50 крон для того, щоб заїхати в цю частину, ну в центр. Тут таке коло, всередині парк знаходиться. Ну і в принципі парк, і там знаходиться декілька джерел з водичкою мінеральною. Ну і багато гарних будиночків навколо, як готелі, курорти для людей відпочивати. Ну що я скажу, спробували ми обидві знову. Олі більше ця сподобалась, а мені більше та сподобалась. Не пам'ятаю, як та називається, а це називається Рудольфов. Рудольфов, ну джерело, прамен, це мабуть джерело. Якщо ви вдруг були в Мар'янській лазні і теж куштували цю водичку, то можете написати, яка вам більше сподобалась.